Українська столиця перетворилася на плацдарм для відчайдухів. І погода геть не льотна. У тій справі любителям повалятися у багнюці, але при тому і швидше за інших перетнути фінішну позначку, лише додала захмарних відчуттів. Євгенія Цвітанська на те діло подивилася збоку і стверджує, у дівчат від видовища кров холола, а у чоловіків від адреналіну пульс зашкалював. І на те, окрім багнюки, були причини. Промокла земля та пронизливий холод. На такі дрібниці екстремали зовсім не звертають уваги. Ігор ледь висиджує до кінця робочого дня, щоб якнайшвидше втекти на воду. Для мене це в якійсь степені, мабуть, такий наркотик такий, знаєте, оздоровительний. Тікає зі своєї держслужби і Микола. У свої 48 чоловік гасає наповну. Ощущення однозначно на 28. Тетяна розминається щосили, професіоналам поступатись і не думає. Ми так кажемо мужчинам, що ми сильні жінки. Важко повірити, але жінці 37. Фору чоловікам дає і в бізнесі, і на воді. Щоправда, сама ж від цього і страждає. Муж рівнує. Много красивих мужчин, мабуть, вокруг. Він просто теж дуже хоче бути достойним. Що більше тренуєшся, то більше травмуєшся. Цю теорему Вадим уже вкотре перевірив на собі. Ноги пальці обіваються, руки виворачуються. Кому калюжі та болото в радість, то це шаленим бігунам. Супер! У цьому забігу що швидше і брудніше, то краще. Надо мене знімати, я не лузер. Получається, що так. Лузер до кінця і не дійде. З останніх сил тут долають перекладину навіть дівчата. Пройти рокоходи, колоди, проповзти на животі по бруду під сіткою. Жодна перешкода козаків не лякає. Слава Україні! Що для чоловіка соромно, тендітним леді допомога. Помагають дівчатам тільки. Змерзлі, але задоволені. Невгамовних екстремалів власний брудний одяг лише тішить. Це приємно, зараз жарко, одежда мокра. Це такий адреналін після робочої неділі. Такий шалений ажіотаж на фесті зібрали хіба що гімнастки. Полденс – це не просто красиво. Ось так вигинатись на пілоні і навчилась не один рік. Це не повинно сприйматися як стриптиз, тому що це спорт, і дуже тяжкий спорт. На звертання стриптизерки дівчата ображаються, бо такою силою, яку вимагає цей спорт, не кожен чоловік похвалиться. Тут немає якихось сексуальних движень особо, тобто тут іменно сила потрібна для того, щоб їх виконати. І хоча сильна стать це теоретично розуміє, це вічні синяки. Таки не втратить шансу закричати на біс. Давай, давай! Давай, давай, кричай! Євгенія Цвітанська, Владислав Журенко. Новини 2+2.